Сьогодні ми граємося шашки в четвертого частини. Якої ще я, ще для друзів. Так, давай, ходи. Твій хід перший. Спочатку я буду перший. Так. Ми один одному вороги, пам'ятаємо це. Так, тепер твій хід, давай. Ні, ти мусиш бити. А, ось так? Так, і я тоді мушу тебе бити. Ого. Міш, тепер ти мусиш мене бити. Надо. Тільки тому, що... О, класно. Тестаунти. Тестаунти, де? А, Олексій. Тепер, так. Тепер твій хід, Олег, ти мусиш бити. Ти або так б'єш, Олексій, або так. Аж так. Ні, твій хід. Олексій забив свій хід. Ти йдеш або так, як вибираєш? Добре, тепер мій хід, я йду. Так. Я йду. Так. Ні, мій хід. Я хід. А, випустив мішний хід. Так, тепер твій хід, давай. О, ти хочеш бити? А стоп, не можна, бо тут твій. Так, тоді я йду отак. Я йду отак. Я йду. Ні-ні, я йду. Я йду так. Тепер ти йдеш. Так, я, значить, йду отак. Йду. Стоп, я ще забув, щоб іти ось так. Стоп. Отак. Міша, ти. Олексій. Спин... Зараз. Хай крапи. О, а ти мусиш бити. Оцим. А, окей. Так, тепер мій... Так, тепер... Хто? Я. Ні, о, ні, а Міша ще має забити свій хід. Міша. Олексій. Можна так. Так, тепер ти, Олег. Так, я йду, мабуть. Отак. Я йду отак. Ого! Все, це дамка. Ти, Олексій. А, ні, а Міша мав ще піти. Я маю піти. А нехай піде. Я на його не впливав. Все, вдвох дамки є. Так. Тепер у вас двох є дамки, так. Я, значить, йду. Отак. От Міша, твій хід. Я. Спо, я йду ось... Міша, ти можеш дамки. Ні, Міша, ще. Ти можеш дамки, тобі кемпи. Добре. Отак. Добре. Тоді я йду. Спочатку я йду ось так. Ні-ні, почекай, я йду. А, ні, ти йдеш, точно я забув. Так, ти йдеш ось так. Я тоді йду. Ідеш де? Я думаю... Блин. Так, не піду, так, не піду. Ну, я, можу сказати, вже програв, так що хожу будь-як. Ну, значить, іду так. Я, значить, йду. Ні, почекай, ти тепер Олексій, твій хід. Олег, тепер твій хід. Ой, тепер Олексій буде бити. Ти. Потім поб'ю, коли мій хід буде. Так. У мене є тільки один хід. Ну, я йду вон так. Значить, ми з Олегом двоє вибуваємо, тепер це гра Міші і Олексія. Так. Mm.
А ні, Міша ще робить хід. Гави. А ні, Мішин це був хід, так? Значить, Олексій був прав. Право, ну тепер о, Міша. Значить, я думаю. Значить, я йду так, можна. Так. Ти дещо називаєшся в тебе дамка, ти можеш ходити як дамкою. Ура. Так. Ура, друга дамка. Значить, я... А я йду отак. Єсть. Значить, я йду. Можу спивати. Чому ти його дамку не збив? Та нехай. Давай. Значить, я можу купити. Олексій, твій хід. Добре. Можеш бити. Клас. Ще Олексій буде виграти. Ви ж Олексій до дамки поважається. Надіюсь, значить. Ой, є. Значить, ти перший хід. Клас! А я другий. Ну що ж, Олексій виграв. Або Squarehead. Дякую за це відео.